Розгляд судової справи щодо побиття пенсіонера водієм маршрутного таксі перенесли на 24 лютого. Причина – на засідання не з'явився обвинувачений. За словами адвоката потерпілого Євгена Войтовича, сьогодні у Комунарському районному суді Запоріжжя мав розпочатися розгляд справи по суті. Сьогодні за повідомленням сторони захисту Якубович обвинувачений до суду не з'явився через те, що перебуває якоби, нібито на заробітках в Республіці Польща. Можливо, він користується тією обставиною, що санкції статті, за якою він обвинувачується, не передбачено позбавлення волі, а за таких обставин суд не може обирати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відходжу від такої події. Менше стало сніться кошмари по ночам, трошки сон стабілізувався. А так я місяць відходив, у мене вся ліва щука була від сіль до шиї вся, спочатку синя, тоді чорна. Я не мог виходити на вулицю, мені соромно було. А взагалі переживаю таку душевну травму, як він зі мною поступив, як з пожилою людиною. Взагалі це незрозуміло. Нагадаємо, випадок стався 10 вересня на зупинці громадського транспорту, що по вулиці Чумаченка міста Запоріжжя. Пенсіонер Валентин Козел їхав на дачу святкувати день народження. Йому виповнилося 82 роки. 45-річний водій маршрутного таксі номер 85 не пустив його до салону, виштовхав та травмував. Це відео зняли і виклали в соцмережі пасажири маршрутки, які допомагали пенсіонеру. Викликали швидку та поліцію. Сусід якраз їхав в цей день на дачу. Сусід цього дня їхав на дачу і запропонував підвезти мене. Я пішов на зупинку, щоб доїхати до Малиновського, до його будинку, де він чекав мене з машиною. Підходжу і ставлю рюкзак у маршрутку. У лівій руці у мене пристрій із коріщатами для цього рюкзака. І тримаю в руках 10 гривень, адже знаю, як маршрутники ставляться до пенсіонерів. Водій побачив і кричить: «З тачкою не заходьте». Я кажу: «Це не тачка, це пристрій для рюкзака». Взявся за поручні і намагався увійти. Він почав лаятися, а потім ногою виштовхнув рюкзак з машини. Слідом виштовхнув і мене. Я опинився на землі. Потім піднявся і кажу: «Як вам не соромно поводитися так з літньою людиною?» А він узяв двері і силою зачинив, притиснувши мене до одвірка. З травмою голови пенсіонер був змушений звернутися до однієї з запорізьких лікарень. У нього ніколи не було високого тиску, був завжди стабільний тиск, а от після цієї травми, ну, 160-150 на 100, на 110, тобто це невластиво, йому взагалі тиск невластивий. Тому які там будуть наслідки, ми ще не знаємо. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Водія маршрутки, який побив пенсіонера, звільнили. Компанію «Правекс Стар», яка обслуговує міський маршрут номер 85, оштрафували на 10 тисяч гривень, а угоду з неї розірвали. За клопотанням прокурора оголошено примусовий привід обвинуваченого на судове засідання, що заплановане на 24 лютого. А потерпілий та його адвокат готують позовну заяву щодо відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Сума моральної становитиме щонайменше 100 тисяч гривень, розповів журналістам Суспільного Валентин Козел. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.